У сучасному світі під паркову територію освоюються різноманітні об'єкти рельєфу. Особливе місце займають парки на порушених територіях – в ярах, балках, місцях вироблення гірських порід, кар'єрів, териконів. У ландшафтному мистецтві рельєф має особливе значення. У цьому сенсі центру Визирської ОТГ дуже пощастило. Мальовнича балка зустрічає усіх гостей у самому центрі населеного пункту. Біля неї зосереджена вся інфраструктура. Саме тому ідея перетворити марну та складну за своєю структурою територію у місце відпочинку прийшла одночасно різним людям, розповідає Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Розробка проєкту паркової зони – це, будемо говорити, ідея і моя, і Віталія Олеговича Кутатиладзе, і Олександра Леонідовича Щебручана, директора підприємства ТІС «Руда». А ми совместно не один раз зустрічались. Він нам провів деякі геологічні ізыскання, передав нам в комунальну власність частину проєкту і виконав деякі роботи по розчистці балки. Нещодавно відбулася нарада з проєктувальниками з Києва за участю депутатів, голів комісії Візирської сільської ради. Виконавцю проєкту було поставлене завдання здійснити проєкт так, щоб будівництво нового спортивного комплексу об'єднало всю територію паркової зони і балки в єдиному стилі. Благоустрій з'єднає площу центру Визирки з пришкільною територією, існуючим футбольним полем, меморіалом пам'яті загиблим та подарує ландшафтний парк з виходом до водоймища. Такими грандіозними планами ділиться Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Одна зона від початку балки, з вулиці Міра до строїчого моста, наступна зона від моста до ротунди цієї, і одна зона, мабуть, саме остання, це возле ставка номер 1, де планується построїти типу літнього амфітеатру, для того, щоб можна було проводити різні мероприятия. Складність освоєння цієї території пов'язана з цілим рядом місцевих умов. І в першу чергу з рельєфом, який є пластичною основою майбутнього різноманіття рельєфу парку. Балка у Визирці у цьому сенсі кладень. Її початок, крутий поворот, місток та приголомшливий вихід до води відкривають масу перспектив для освоєння території. Розчищення балки відкрило водоносний горизонт, який живить водоймище, каже Олександр Токмінінов. По отношению этой балки много было идей, были предложения проложить трубы, засыпать ее, но многие ученые, киевские, одесские и Института Черноморский проект нам это настоятельно не рекомендуют, потому что повысится уровень почвенных вод и появится вода на жилих об'єктах. Майбутній парк буде мати ярусну багатоступеневу композицію, в яку вміло будуть включені різні зони. Спортивна, дитяча, масових дій, зона відкритого театру розкинуться по її різні боки. Особливістю парку стане архітектурна обробка рельєфу у вигляді прямолінійних терас і підпірних стін в поєднанні з природними формами, що лише підкреслить унікальність ландшафту. Створення етнічного музею старого села стане родзинкою майбутнього туристичного маршруту, ділиться Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. У нас також це можна відродити, і є для цього всі можливості, і в майбутньому зробити такий туристичний маршрут, учитывая то, что есть у нас экоферма «Ласточка», там тоже довольно высокий уровень, и в будущем этот парк, и окончить это музеем. И, конечно, в будущем, учитывая то, что наша громада, можно будет соединить музей, магнитная станция в селе Прошетровне, то же самое. Плюс подключить зону рекреационную в селе Любополь. Я все-таки планирую сделать так, чтобы наша территория, нашей громады славилась не только промышленными предприятиями, но и туристическими маршрутами и экотуризмом. Визирська ОТГ знаходиться перед новими можливостями поповнення бюджету громади. Попереду її чекає реалізація цікавих проєктів. Будівництво спортивно-оздоровчого комплексу зі стадіоном та басейном на одному боці балки – це один з елементів комплексного масштабного проєкту благоустрою центру громади.